В Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. Починаємо з оперативної інформації зі Сходу. На передовій поранено одного українського військового. Бойовики 5 разів атакували позиції об'єднаних сил. Ворог застосував міномети, кулемети та протитанкові гранатомети. Під обстріли супротивника потрапили опорні пункти наших військових поблизу Мар'їнки, Травневого, Богуславського та хутора Вільний. З великокаліберного міномету окупанти поцілили по Широкиному. Снаряд влучив у житловий будинок. Масштаби руйнування уточнюються. І за даними розвідки, минулої доби знищено 3 бойовиків. На Світлодарській дузі теж неспокійно. Армійцям довелося відбивати атаки ворога вогнем у відповідь. А до штабу бригади, яка зараз тримає оборону на цьому плацдармі, завітав литовський посол. Продовжить Руслан Смещук. На базі штабу 30-ї бригади, що зараз боронить Світлодарську дугу, незвичний день. Військовим вручає ордени та прапор литовський посол в Україні. 30-та бригада носить ім'я Костянтина Острозького, українсько-литовського гетьмана та полководця, який не раз воював з московитами і вщент розгромив їх у битві при Орші. Ця історична особистість є спільною для Литви і України, і це така символіка, але і разом з тим 30-та бригада є прикладом такої бойової мужності, я думаю, української армії, і нам дійсно приємно налаштовувати зв'язки. Цієї бригади такі дружні зв'язки, і ми також привезли невелику допомогу. Небесний покровитель 30-ї бригади жив майже 5 століть тому. Проте і в Україні, і в Литві досі той самий ворог. І ми знаємо, ми бачимо агресивну поведінку Росії, тому я думаю, ми маємо бути разом, ми маємо бути об'єднані. Литва – один із наших європейських друзів, дуже потужний і результативний друг, якого слова не розходяться з тими справами. Тим часом на лінії зіткнення гаряча 30-та бригада ворожого зухвальства не терпить. Було зафіксовано втрати з ворожої сторони, в них було зафіксовано 2 двохсотих і 1 трьохсотих. Наші військові в разі загрози для життя вже мають змогу застосувати новітню високоточну українську зброю. Керовані вогонь! Є контакт. Це протитанковий комплекс «Корсар» українського виробництва. Крім танків, може знищувати добре броньовані та захищені укріплення бойовиків, як ось цей. Цієї точки неодноразово здійснювався обстріл наших позицій. Наші хлопці терпіли, але постійно терпіти не можна. І вирішили відпрацювати. Більшість цього опорника по українських військових не стріляють. З Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Розкольников та Антон Чуженко. Новини телеканал Інтер. Повне виконання Мінських угод – це єдиний шлях до мирного врегулювання конфлікту на сході України. На цьому напередодні наголосив спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Дипломат зазначив, мінські домовленості підписали 4 роки тому лідери Нормандської четвірки, їх схвалив Радбез ООН. Тож цей документ базовий для контактної групи. Київ і світова спільнота неодноразово наголошували, Москва відверто ігнорує домовленості, всіляко перешкоджає обміну полонених, а підтримувані Кремлем бойовики постійно застосовують на Донбасі заборонене Мінськом озброєння. Робота Міністерства охорони здоров'я досі заблокована. Окружний адміністративний суд столиці другий день не може ухвалити рішення у справі Уляни Супрун. Вирішити, чи може чиновниця повернутися до виконання обов'язків очільниці МОЗу. В понеділок суд через велику кількість матеріалів справи пішов до нарадчої кімнати. На сайті установи йдеться, що про ухвалу повідомлять додатково. Нагадаю, минулого тижня Супрун усунули з посади виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я. Вона не може підписувати розпорядження та повноцінно керувати відомством. Шахтарі Львівщини досі без зарплати. Гірникам не виплатили частину грошей ще за грудень минулого року. Коли люди отримають зароблене, з'ясовувала Христина Гашенко.
Тиждень тому гірники з шести копалень, вкотре вийшли вимагати зарплату, цього разу зібралися біля Львівської облдержадміністрації. ДП «Львіввугілля» заборгувало працівникам 194 мільйони гривень. Це зарплата за грудень і частина за січень. Не розраховується споживач «Центренерго» з «Держвуглепостачем». Ми працюємо по договору з «Держвуглепостачем». Це єдиний оператор на вугільному ринку. І саме «Держвуглепостачем» з «Центренерго» на сьогоднішній день винуть ті кошти, які «Держвуглепостач» відповідно винен нам. Коли отримують свої гроші гірники за закритими дверима, вирішували обласні керівники, голови профспілок, шахтарів та представники Міненергогілля. Чиновники з міністерства запевняють, до кінця тижня гроші надійдуть. Окрім того, обіцяють виділити з держбюджету кошти на ремонт обладнання. На цей рік 1 мільярд гривень в бюджеті закладено на реконструкцію, 200 мільйонів, які підуть на кожну шахту, там, ну, пропорційно. Цих грошей достатньо? Ну, цих грошей недостатньо, але других нема. Чиновники впевнені, після реконструкції видобуток вугілля зросте. Шахтарів це тішить, але кажуть, непогано було б розширити перелік покупців. Раніше їхнє вугілля використовували на Добротвірський та Бурштинський ТЕС. Нині теплоелектростанції його не купують, тож відвантажувати його доводиться у Центральну Україну. Якщо буде Добротвір відкриється і Бурштин ми будемо давати вугілля, значить будуть кошти. Буде кошти, буде заробітна плата. Будуть кошти не тільки на заробітну плату, а для того, щоб на обладнання, яке ми можемо запустити на лави. Якщо буде стабільна відгрузка, якщо ми будемо чітко розуміти свою стратегію на трошки довший період, так все решта, зі всім рештами ми справимося. Кому продавати вугілля із львівських копалень, обласні посадовці пообіцяли вирішити до кінця тижня. Христина Вашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Бельгія на добу закрила повітряний простір через загальнонаціональний страйк. Масштабна акція розпочалася учора увечері і закінчиться сьогодні о 22-й годині. Протестує не лише персонал аеропортів, але й працівники громадського, залізничного і морського транспорту. Вони вимагають підвищити заробітну плату, подовжити відпочинок і підвищити пенсії. Сьогодні не працюватиме міжнародний аеропорт Шарлеруа у Брюсселі. У МЗС українців закликали за можливості перенести свої подорожі до Бельгії. Півмільйона доларів за квиток на Марс. Вартість поїздки на Червону планету оголосив у Твіттері Ілон Маск. Згодом, прогнозує голова компанії SpaceX, космічні мандрівки здешевшують до 100 тисяч доларів. Зворотній квиток буде безплатним. Перший туристичний політ на Марс планують вже 2022 року. Подбав про дерево, врятував село. В Іспанії успішно започаткували ініціативу для збереження давнього оливкового гаю, а також, щоб посприяти місцевій торгівлі. Як працює маленьке економічне диво? Дивіться далі. Цьому оливковому саду приблизно 500 років. Унікальне насадження росте в селі Олієта в Іспанії. Плантація досі плодоносить завдяки зусиллям активістів. Вони пропонують усім охочим стати спонсорами дерев. Лише 50 євро на рік забезпечить збереження одного зі 100 тисяч оливкових дерев у цьому регіоні на північному сході Іспанії. Спонсор може вибрати собі оливкове дерево з каталогу і дати йому ім'я. Стежити за змінами рослини можна на нашому сайті або в спеціальному телефонному додатку. Завдяки їхній підтримці дерево із занедбаного перетворюється на живе. Зараз в Олієте мешкає трохи більше як 3,5 сотні жителів. Ініціатива активістів відживила не лише давній оливковий сад, а й місцеву економіку. Тут почали заселятися нові мешканці. За 4 роки 2,5 тисячі спонсорів знайшли свої дерева, що створило додаткові робочі місця в селі. На таку роботу приїхав і Цезар. Якщо буде робота, я готовий залишитися тут назавжди. Хотів би придбати тут будинок. Завдяки новим працівникам та їхнім родинам вдалося зберегти місцеву школу. Зараз у ній лише 6 учнів. Для спонсора Естер, яка живе за 300 кілометрів від Мадрида, оливкові дерева не головне. Суть не просто в дереві. Мої 50 євро, ще хтось дасть 50. І село потроху стає на ноги. Це чудово. Інакше воно просто б вимерло. Щороку в Олієта продають кілька сотень пляшок оливкової олії за ціною 12,5 євро за півлітра. Її можна купити й онлайн. Кожен спонсор отримує по 2 літри щороку на знак вдячності за турботу про давній оливковий гай. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер». І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 9:00.